Дякую, шановна пані головуюча, шановні колеги народні депутати. Українська наука сьогодні знаходиться в критичному стані, і рівень уваги з боку влади є надзвичайно недостатнім. За даними Державного агентства статистики, в 2015 році загальний обсяг витрат на наукові дослідження і розробки склав лише 0,6%, в той час як в таких країнах, як Фінляндія, Швеція, Данія, Австрія, це понад 3% ВВП. За часи незалежності кількість науковців в Україні скоротилася в 5 разів. Ви тільки вдумайтесь в це. На 236 тисяч менше стало науковців в країні. З 300 тисяч скоротилося до 64 тисяч. Що це таке? Це наукова катастрофа, яка задає тренд деіндустріалізації країни, який ми з вами просто зобов'язані виправити. Лише з 10 по 15 рік кількість молодих вчених, тим, кому до 39 років, скоротилось на чверть або на 5,5 тисяч дослідників. Що відбувається? Відбувається шалений відтік талантів з України. Не тільки відтік робочих рук, а відтік світлих мізків, талановитих науковців. Це є абсолютно неприпустимим, бо це веде до зменшення економічної активності, до втрати промисловості країни і, відповідно, до втрати суб'єктності держави. Це потрібно виправляти, і це наша з вами місія. Я хочу наголосити, що рівень безробіття серед молоді в країні, серед тих, кому до 24 років, в першому кварталі 2016 року склав 25%. Тобто молодь не може собі знайти роботи. І ті, хто мають якісь наукові дослідження, то для них відкритий зелений коридор за кордон, а, на жаль, у нас існує залізний занавіс для інвестицій в країну. Це треба виправляти. Тому ми з вами просто зобов'язані відреагувати на звернення президента Національної академії наук Бориса Євгеновича Патона. Я знаю, що він звернувся до всіх фракцій і груп парламенту, до ключових комітетів. І вчора Олег Валерійович Ляшко і ми спільно з колегами народними депутатами з різних фракцій звернулися до прем'єр-міністра України, щоб підтримати звернення Академії наук щодо збільшення фінансування вітчизняної науки на 600 мільйонів гривень для забезпечення першочергових потреб, проведення фундаментальних наукових досліджень, які мають світову перспективу, підтримку талановитої молоді в сфері науки, а також реформування Академії наук. Безумовно, Академія наук потребує радикального, системного, всеохоплюючого реформування. Але це не означає, що сьогодні треба довести українських науковців до голоду і до еміграції. Тому ми наполягаємо на розгляді прем'єр-міністром України цього звернення на збільшення фінансування Академії наук і закликаю всіх колег долучитися до системного реформування цієї важливої наукової інституції. Вітчизняна наука – це майбутнє промисловості, а промисловість – це серце економіки. Дякую. Я запрошую до слова народного депутата Тетерука.